Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Міжнародного дня кредитних спілок поговорити про кредитний рух, про кредитну спілку «Вигода». Ми запросили до нас у студію заступника голови правління кредитної спілки «Вигода» Юрія Мокрицького. Пане Юрію, ми вітаємо вас з вашим професійним святом і сьогодні про кредитівку, про те, як все починалося, про те, до чого ви дійшли і чим, які ваші найкращі, найцікавіші програми. Отож, почнемо спочатку. Декілька слів з історії. Доброго дня, шановні радіослухачі. Ну, перші слова – це слова вітання в цей день. Ми вітаємо всіх спілчан, всіх членів кредитної спілки «Вигода» з Міжнародним днем кредитних спілок. А це кожен десятий житель міста та району в нас є членом кредитної спілки. Тому вітання, здоров'я, щастя, добробуту вашим сім'ям і Божого благословення. А щодо кредитної спілки «Вигода», тут наше місто, наша Стрийщина може знову ж таки гордитися, тому що кредитна спілка «Вигода» – це перша кредитна спілка в незалежній Україні, яка була утворена і яка до сих пір вдало працює, і ось уже 21 рік. Це перше. Друге, хочеться сказати, що ми не просто Стрийська кредитна спілка, а ми вже сьогодні досить велика фінансова установа, і це фінансова установа, яка має в своєму складі 10 відділень і 10 представництв. Практично в 20 районах України працює кредитна спілка «Вигода», а це практично вся Львівська область, а також Калузький район Івано-Франківської області, а також Бережанський район Тернопільської області, Зборівський і Козьовський район Тернопільської області. Ось така географія нашої установи. А починалося все в 92-му році, де 13 просвітян під проводом Петра Маковського, вивчивши історію діяльності стрийської просвіти, а особливо це економічну складову діяльності просвіти на Стрийщині, і вивчивши, ознайомившися з досвідом кредитних спілок Канади, які тоді приїхали з представництвом в Україну, вирішили започаткувати ось таку цікаву установу, тоді ще незнану справу, як кредитна спілка. І 14 червня 1992 року вони вчинили кредитну спілку «Вигода» у фойє другого поверху Стрийського народного дому по вулиці Народній. І відтоді почалася діяльність нашої установи. Ну, здавалося б, тепер, що ось така гарна велика установа, а на зараз, на теперішній час в активах кредитної спілки є 55 мільйонів гривень, ми оперуємо цими коштами. Це 32 тисячі членів кредитної спілки у різних куточках Львівської області. Це діючих кредитів до 7 тисяч на даний момент, це до 2 тисяч вкладників, це велика установа. А тоді мало хто в це вірив, і тільки оці наші стрийські просвітяни віддали свої кошти, невеликі кошти, але й не маленькі, вони віддали по зарплаті, які через кілька місяців внаслідок інфляції перетворилися по теперішніх мірках, це практично 1 копійка. І ось з таких маленьких майже зерняток проросла оця велика установа. А потім була велика робота, і в цій роботі були залучені всі просвітяни міста Стрия. І я добре пам'ятаю, як я, працюючи в другій школі, вчителем, молодим ще вчителем, мені вчителі, старші наші колеги розповідали, що ось є така фінансова установа, я це добре пам'ятаю, на перерві в учительській. Тобто люди жертовно агітували за ось таку фінансову установу, нову громадську кооперативну фінансову установу. І за ті всі роки через кредитна спілка, це ж не тільки це не тільки фінанси, це люди, перш за все люди, кожній кооперативній установі.
І тому в нас через наші органи управління, а це є через спостережну раду, через ревізійну комісію, перейшло дуже багато активістів і з нами залишається до сих пір. На жаль, не всі. На жаль, відійшов від нас в кращий світ пан Михайло Мандрик, який був одним з засновників кредитної спілки, який був активістом кредитної спілки. Але з нами залишається багато інших громадських діячів, які дотепер, чергуючись там і в спостережній раді працюють, і в ревізійній комісії, саме їхніми зусиллями, їхнім таким духом кооперативним, таким національним, і саме завдяки цього ми і працюємо, і ми є вдалою такою установою. Дякую. Отож, ви трошки торкнулися історії, трошки торкнулися людей, згадали деякі імена, як все починалося. А тепер про сьогодення і відразу, напевно, про головне. Які зараз ваші найцікавіші програми? Ну, на даний момент кредитна спілка має досить великий широкий спектр кредитних і депозитних програм. Кредитних програм у нас є більше, ну, десь близько 10, депозитних близько 19. Тобто це вже є такий спектр, який може вибрати будь-яка, який житель Стрияна на своє вподобання, на свій розсуд, на свою потребу, фінансову послугу. А найцікавішими, можливо, на теперішній час такими нашими програмами, майже нововведеннями, це є кредити, які більше напрямлені на жителів села, на жителів району, і це є сільськогосподарські кредити, кредити для ведення особистого селянського господарства. Тобто люди, які хочуть займатися якимось сільським виробництвом, агровиробництвом, можуть за рахунок коштів, які ми їм надамо, придбати корову, мотоблок, придбати саджанці плодових дерев і кущів, саджанці ягід, і ті, хто хочуть займатися ягідництвом, можуть придбати теплицю за наші кошти. Саме для таких кредитів у нас новий вироблений кредитний продукт, і він уже починає потрошки, це цьогорічний продукт, потрошки набирати таких обертів і популярним стає. Минулого року ми ввели нову програму для фермерів, яка також дуже добре себе показала, тому що досить низькі відсотки, там є певні умови кредитування, але відсоток є дуже сприятливий. І ми минулого року до 3 мільйонів ми видали фермерам Львівщини кредити загальною сумою на 3 мільйони. Це є значний внесок, скажімо, в розвиток сільського господарства на Львівщині. Тобто програма підтримки фермерського руху? Так, так, практично так. І що хочу сказати, що ми переважно нашими членами і нашими, скажімо, позичальниками є люди, ну, не дуже заможні. Так само і фермерів. Це не є ті найбільші фермери Львівської області, про яких ми знаємо, яких ми і ми ними гордимося. Це переважно невеликі виробники, які в себе мають невеликі земельні ділянки, працюють сім'єю тільки. І ось вони якраз і користуються ось нашими кредитами. Хочу сказати, що кредити в кредитній спілці є більш доступними. Ну, і можемо похвалитися меншими відсотками, ніж у банківських установах, і, можливо, навіть спрощеною системою вирішення питання, тому що практично всі питання вирішуються тут, у нас, в Стрию, це тут у нас центральний офіс, і тут у нас засідає і наш кредитний комітет, вивчаються всі документи, і нема волокіти, і ми можемо забезпечити кожному жителю, кожному нашому позичальнику індивідуальний підхід. Тобто людина, яка дійсно хоче, серйозно прийняла це рішення взяти кредит, і якщо людина є не шахрай, грубо кажучи, ми завжди зможемо такій людині надати кредит. Наші умови є досить гнучкі, безумовно, це не ті умови, що паспорт і код, і ми видаємо кредити, ні. І ми будемо вивчати цю людину, ми будемо з нею говорити, ми будемо дивитися її документи, але кредит людині, яка прийняли це рішення зважено, ми обов'язково видамо. Ваш девіз свій до свого, по своє. Девіз, який має історичні глибокі корені, особливо тут, на Стрийщині, продовжує далі діяти. І, власне, з тієї точки зору ваша кредитівка дуже вигідна, тому що підтримка свого українського виробника починається, напевно, від самого початку і до реалізації продукції. Трошки про це.
Ну, хочу сказати, що гасло «Свій до свого по своє» – це є гасло української кооперації. Це гасло виникло в 20-30-х роках минулого століття і було напрямлено на те, щоб звернути увагу нашим українцям, а тоді склад, скажімо, нашого населення, особливо міського, не був однорідним українським, щоб українці користувалися послугами у своїх, бо тому що завжди можна щось купити в українця, і щось українцеві продати, і якісь послуги надати. І я хочу сказати, що це гасло є дуже на злобу дня теперішнього. Воно є і тепер має сенс, тому що ми маємо на нашому ринку, навіть на міському нашому ринку, на всеукраїнському ринку, ми маємо багато закордонних виробників. І завжди нам чомусь здається, що оце все, що закордонне, воно більш якісне, але в нас є дуже багато продуктів, вироблених в нас, вироблених нашими людьми, і вони також є досить конкурентоздатними, і ми повинні це підтримувати. Так само це стосується і фінансових послуг. На ринку представлені дуже багато, багато розмаїття фінансових установ, але не всі вони є наші. І не всі це, ну, скажімо, не всі це не національні, скажімо, продукти. Так, це є закордонні банки, закордонні інвестиційні групи. І підтримуючи, беручи там послуги, ви підтримуєте просто, не підтримуєте своїх. І ми якраз над цим працюємо, щоб наші жителі, наші люди купили у своїх, наприклад, навіть сільськогосподарську продукцію, підтримали своїх підприємців-виробників, які виробляють продукцію від продуктів харчування і аж до різних таких продуктів, таких, які є вжиткові, та і так само і скористалися фінансовими послугами своїми. Ми, от, наприклад, Сокальський район, ми прокредитували і далі підтримуємо виробника шкарпеток. От є виробник українських шкарпеток, ми надаємо кредити тій жіночці. Значить, фермери Львівщини, яких ми кредитуємо, особливо малі виробники. Тепер, от, наприклад, сім'я на Яворівщині купила 5 корів. Ми прокредитували 5 корів. Ну, ясно, що для сім'ї одної корови вистачає для того, щоб себе забезпечити молочними продуктами, але от цей надлишок вони будуть продавати, і це буде наша нормальна продукція. І, можливо, ми дійдемо до того, що наші діти почнуть їсти морозиво з молока, а не невідомо з яких, скажімо, з яких додатків і продуктів. Власне, тут ви зачепили ще одну тему, яка для нас є дуже важливою. Це ви розкручуєте зараз програму виробництва, популяризації, продажу екологічно чистої продукції. І, власне, я знаю, що члени кредитівки намагаються користуватися, тобто купувати тільки таку продукцію. Трошки ширше, детальніше. Так, ми, скажімо, в колі наших стрийських кооператорів і, скажімо, активістів кредитної спілки «Вигода» вчинено було кооператив здорового харчування «Віра», який набирає своїх обертів і пропагує користування, продаж і купівлю продукції такої екологічно чистої, з натурального виробництва. І ми маємо такий магазин, вони вже мають, там він розміщений на вулиці Незалежності коло електромережі, де в асортименті завжди ви знайдете такі продукти, які ви більше ні в одному магазині не знайдете. Так, можливо, ціна їхня не найнижча, але ми розуміємо самі, що, скажімо, якщо до молока нічого не додавати, то масло буде дороге. Самі всі знають. Тобто, іншими словами, ціну диктує якість, але якість тут така, що ціна цілком виправдана, так? Безумовно, і ми, скажімо, цією продукцією ми гордимося. Це була ініціатива, скажімо, не кредитної спілки «Вигода», а активістів кредитної спілки «Вигода». Так само ми, ось для жителів Стрия, були одні кредитна спілка разом з кооперативом, ініціювали разом з таким об'єднанням «Стрий туристичний», об'єднанням підприємців, ініціювали проведення в Стрию такого, надіємося, традиційного фестивалю 26 жовтня на площі Ринок. Буде проведений фестиваль «Стрий Органік Фест», осінь 2013, де жителі міста, жителі району можуть познайомитися з такими екологічно чистими продуктами, виробленими кооперативами Львівщини. І приїдуть кооператори не тільки, напевно, що з Львівщини, ми маємо запрошення з Чернівецької області, з Івано-Франківської, приїдуть виробники чистої продукції.
Так що всіх запрошуємо 26 жовтня на площу Ринок. А крім того, ми ведемо досить велику таку кампанію популяризації ось такого сільськогосподарського виробництва в селах Львівщини. Ми їздимо в різні райони, зустрічаємося в сільських громадах і кажемо, що люди добрі, ми розуміємо, що це важко, але нам ніхто не допоможе. Свою землю треба обробляти самим і намагатися вирощувати на ній свою продукцію. Збут буде, ми це бачимо по нашому кооперативу, люди активно купують цю чисту, гарну продукцію. Тут ще інше питання. Власне, екологічно чиста продукція, те, що ми їмо, це є пряма дорога до здоров'я людини. Не треба про це забувати. Так, і ну, ми рахуємо, що це наша така соціальна робота, тому що, ну, хочу сказати, що завжди кредитна кооперація і кредитна спілка Вигода більше дбали про надання послуг і так якби не тільки послуг, а плекання такого українців. Ось, і українці мають бути не тільки в добробуті, а мають бути здорові, багаті, і тоді вони будуть здорові і духовно, я думаю. І це таке, скажімо, місія кредитної спілки, бо безумовно, просто надавати кредити, щоб надавати кредити, ну, це не є місія нашої організації. Нас місія є плекання українства в такому великому сенсі, і здоров'я тут важливу роль відіграє, бо нормальне виробництво сільськогосподарської продукції, здорове, воно досить важке, але воно оправдується в нашому наступному поколінні. Ми хочемо, щоб українців було багато, щоб вони багато народжували, і тоді, я думаю, наша нація буде сильна. Отож, в першу чергу можна сказати, що девіз кредитівки і альфа та омега її діяльності, її роботи – це патріотизм з великої букви. Ну, як-то ми, люди скромні, не можемо так говорити про з великих букв, але ми є українці, і взагалі вся кредитна кооперація українська була дуже національно направлена. Це було завжди, і ми продовжуємо такими бути, ми підтримуємо національні організації наші громадські, Пласт, УМХ та інші, і багато інших. Ми намагаємося профінансувати частково і видання книжок, і це ми робимо постійно. Тобто, ще раз кажу, не те, що кредитна спілка є в місті Стрию, воно не тільки корисно з погляду надання послуг нашим громадянам, але й також десь і підтримка от такого всього українського. Крім того, ми і самі займаємося цим, і от той фестиваль, всесвітній фестиваль українських кредитних спілок, який прийшов тут, нас, на Стрийщині і в Стрию, він все-таки це доказав, бо це ми зробили особисто. Тобто наші організаційні всі зусилля і фінансові, і толока, книжкова толока минулого року, і пленер художників, який прийшов в Стрию і на Стрийщині, і бардівський фестиваль, який прийшов в Розгірче, там бардівський табір, і, скажімо, той великий етнофестиваль «Стрийські потоки», який 2 дні був, і все-таки вдумайтеся, Ніна Матвієнко, Тарас Чубай, Ірина Федишин, Назар Савко та інші багато виконавців, знайомих, таких, та Оксана Муха, які приїхали в село Розгірче, тут недалеко до Стрия, і там виступили, 2 дні виступали. Крім того, оці молоді таланти, які змогли разом з ними постояти на сцені, почути, скажімо, відгуки Ніни Матвієнко, яка була головою журі. Це дуже багато значить, і я думаю, що ця праця, вона так якби є працею на підтримку всього українського, хоча його не бракує в нашому місті, але треба завжди підтримувати, і ми розуміємо і вважаємо, що це також наша данина оцьому українству. І цьогорічну книжкову толоку, я думаю, ви теж підтримуєте. Так, ми визначили для себе це ще на початку року, і ми проконсультувалися з організатором толоки, з організаторами, визначилися з датою, ми ще це зразу планували, і ми раді підтримати книжкову толоку, бо вважаємо, що українська книжка – це шлях до зміцнення українського духу. Саме це і роблять організатори, ми раді не тільки фінансово, а й організаційно їх підтримувати. А дякую. Ну і декілька слів про традиційні ваші програми, зокрема про таку найбільш популярну програму енергозбереження. Вона далі продовжує діяти, так? Так. Кредити на енергозбереження в нас були започатковані у 2006 році, десь так під кінець року, і з 2007 року і дотепер ми маємо чудову співпрацю з Львівською обласною радою, яка цю програму затвердила і дотепер підтримує. А програма полягає в тому, що
Якщо жителі нашого міста і району беруть кредити на потреби енергозбереження, а це є заміна вікон, утеплення фасадів, утеплення будинків, утеплення дахів і заміну системи опалювання, там здається і вхідні двері, заміна вхідних дверей, то вони будуть отримувати по таких кредитах відшкодування частини відсотків з обласного бюджету. І якщо на початку, скажімо, у 2006 році багато жителів міста не вірили, що, скажімо, може бути якесь відшкодування, то хочу сказати, що за ці роки, а це 6 років співпраці, ми отримали, наші члени отримали відшкодування по цих кредитів до 3 мільйонів гривень. А це є велика, значна, скажімо, цифра, уявіть собі, 3 мільйони держава відшкодувала через кредитну спілку нашим жителям. І такі кредити в них вийшли дуже дешеві. Ну, на даний момент цей кредит є під 10% так в середньому, і враховуючи відшкодування. Тому я запрошую всіх жителів міста, все-таки, коли ви зважуєте на потребу кредиту, приходьте в кредитну спілку, взнайте відсотки, вам порахують, все пояснять. І як то, це не означає, що ми агітуємо, приходьте тільки до нас. Ми говоримо, прийдіть до нас і дізнайтеся. Прийдіть до інших і також дізнайтеся. Порахуйте, вирішіть там, де вам вигідно. Думаю, що вигідно в нас. А дякую, ну що ж, успіхів вам у всіх ваших справах, в усіх ваших починаннях, в усіх ваших проєктах і підтримках наших українських програм. І щоб, як то кажуть, кишеня кредитної спілки Вигода була завжди повною. Я дуже дякую, дякую і ще раз вітаю всіх жителів міста та району з Міжнародним днем кредитних спілок. Ще раз зичу всім здоров'я, добробуту в сім'ях, злагоди і Божого благословення. А кредитна спілка Вигода завжди буде з вами при ваших потребах. Приходьте, ми вам допоможемо. Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостем студії до Міжнародного дня кредитних спілок був заступник голови правління кредитної спілки Вигода Юрій Мокрицький. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємось з вами до наступного тижня. Нагадаю, що ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!